У Дніпрі черговий випадок кричущого вандалізму. Цього разу жертвою став барельєф академіка Дмитра Яворницького. В ніч проти 29 серпня з фасаду будинку музею Яворницького викрали пам'ятний барельєф. Співробітники музею вважають, крадіжку планували заздалегідь, адже бронзова плита важить близько 150 кілограмів. Зірвати таке з будинку без підготовки непросто. У музеї працює охоронець, але в його службові обов'язки не входить патрулювання музейного двору. Встановили барельєф у 1988 році. Подібне, до речі, трапилось у музеї і минулого року. Тоді із дверей поцупили інформаційну табличку. Та й в Дніпрі це не перший випадок розкрадання. Близько місяця тому невідомі викрали бронзові фігури видатних вчених із території медичної академії та погруддя сестри Милосердя Дар'ї Севастопольської з Севастопольського парку. Працівники меморіальної садиби Яворницького звернулися до поліції та небайдужих містян із проханням знайти барельєф і зв'язатися із його автором, щоб дізнатися, чи можливо його відновити. Барельєфна меморіальна дошка з фасаду меморіального будинку музею Яворницького, яка є цінністю художньої роботи, яка була відливалася ще в 80-х роках до відкриття самого будинку Яворницького. Ну, вона теж символізувала, яким чином цей будинок, там був напис, що в цьому будинку жив з 1905 по 1940 рік видатний вчений академік Яворницький. Вона, безумовно, його прикрашала, і, тобто, що взагалі такий акт вандалізму був здійснений в напрямку пам'ятки історії національного значення, це дуже прикро.